Підбити інформаційну риску четверга, мої колеги, вже готові. Настав час дізнатися про головні новини 30 березня. Вітаю вас! Скандальна сесія. Не поділили землю. Колегія Мукачівської РДА. Актуальні питання. Проблеми медицини. Важкі часи. Шанс на життя. Дороговартісне лікування. Відновлення шляхів. Ямковий ремонт. Садочку бути. Реорганізація школи. Старіші не радять. Новий дорадчий орган. Архів Волошина. Цінні документи. Олег Ляшко подає до суду на очільника Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Дмитра Вовка і вимагає негайно скасувати абонплату за газовий лічильник. НКРЕКП прийняла чергове драконівське рішення, коли обов'язкова щомісячна абонента плата за користування газовими мережами. Це при тому, що державні газові мережі, які належать державі, комунальні, перебувають сьогодні у власності олігархів, Фірташа, Льовочкіна, Бойка. Вони десятками років безплатно користуються цими мережами, а люди повинні платити за це так звану абонплату. При тому, що 13% у вартості ціни за газ, 7200, яка сьогодні, це вартість транспортування газу і вартість користування цими газовими мережами. Тому ми вважаємо, що це абсолютно рішення на користь олігархів, коли олігархи не платять за користування мережами, а перекладають ці проблеми на українців. Це потягне здорожчання вартості надання цих послуг. Ну, якщо там щомісяця десь до 100 гривень, по року це 1200 гривень. Особливо це велика проблема для селян, коли люди за власні кошти побудували газові мережі, безплатно їх віддали на баланс облгазів, а тепер ще за це користування, за підключення і повинні платити. Ми зараз звернулися до суду, щоб оскаржити рішення НКРЕКП, і ми будемо добиватися його скасування, щоб з українців не дерли зайві гроші. СБУ взялась за росіянина, який вербував закарпатських заробітчан. Під час так званих семінарів та конференцій куратори відпрацьовували жителям регіону завдання, зокрема проведення агітації на підтримку автономізації Закарпатської області. Співробітники спецслужби задокументували протиправну діяльність одного із керівників громадської організації, колишнього співробітника спецслужб РФ. У 2015 році він завербував декількох жителів Закарпаття, які за гроші погодилися брати участь у перекритті в регіоні доріг, проведенні протестних акцій проти мобілізації, а також мітингів на підтримку автономізації області, створення фейкової республіки Підкарпатська Русь. Оперативники СБУ України встановили, що куратор передав агентам інструкції, в яких описувалися деталі організації необхідних Кремлю протестів, від місця проведення, кількості людей до тексту, лозунгів і вимог. Громадянин РФ оголошений у розшук. Стосовно нього розпочато спеціальне досудове розслідування, оскільки він постійно перебуває в Росії, повідомляє прес-служба СБУ. Поліцейські охорони Закарпаття посилили охорону консульств. Під контролем правоохоронців 3 консульства – 2 Угорщини у містах Ужгород та Бергова, а також консульство Словацької Республіки в місті Ужгород. Такі дії управління охорони пов'язані з подіями, що відбулися у Луцьку. У ніч на 29 березня там невідомі із РПГ обстріляли будівлю Генерального консульства Польщі. Служба безпеки України порушила справу за статтею «Теракт». Скандальна сесія міської ради відбулася сьогодні в Ужгороді. Яблуком роздору стала земельна ділянка, яку не можуть поділити релігійні конфесії міста. Яке ж прийняли рішення депутати та що відбувалося після цього, на власні очі бачив наш кореспондент Андрій Білканич. Хоч депутатські крісла ще порожні, сесійна зала вже переповнена людьми. На чергову сесію Ужгородської міської ради зібрались громадськість, учасники АТО, а також представники духовенства. Останні прийшли не самі, а в супроводі вірників. Однак, як тільки засідання розпочалось, до мікрофону попросились активісти. Останні вимагали не віддавати половину земельної ділянки, що належить Київському патріархату та знаходиться по вулиці Минайській, православній церкві Московського патріархату. Півроку я провів на шахті Бутовка і навпроти Донецького аеропорту на позиціях. І там подивилися на всі ті телебачення, Новоросію, все. Представники громади, а також учасники АТО вимагають від депутатів зняти це питання з порядку денного. Кажуть, землю не можна розділити між двома конфесіями. У свою чергу священнослужителі закликають не підливати масла у вогонь. Просять депутатів підтримати рішення, а свої зв'язки з Москвою, на які посилаються активісти, зводять тільки у формальну площину. Є євхаристичні єднання у нас із московським патріархатом.
нас присвятили церкві, Української православної церкві, Блаженщини Проклятої Муфрії. В наших храмах ми моляться на московській чи на російській мові. В наших храмах моляться на церковно-слов'янській. 21 століття ми вивчаємо англійську, французьку, німецьку, різні мови, латин. Заслухавши обидві сторони, головуючий Богдан Андрієв запропонував проголосувати за зняття скандального питання із порядку денного. Пропозицію депутати підтримали за 27 міських обранців. Після цього представники духовенства разом із вірниками заявили, без позитивного прийняття рішення вони не підуть. Ситуація з кожною хвилиною ставала все більш критичною і зрештою перейшла у штовханину між двома сторонами. У таких умовах міський голова був змушений оголосити перерву в засіданні. Спочатку на 30 хвилин, однак згодом, поспілкувавшись із журналістами, Богдан Андрієв висловив сумнів, що роботу сесії вдасться відновити в зазначений час. Ну, зараз поспілкуюся з головами фракції, щоб були присутні депутати і щоб ми це далі могли розглядати. Сьогодні у нас багато питань. Свою роботу сесія все ж таки відновила через декілька годин. В залі зареєструвалось 29 депутатів. Що стосується скандального питання з розподілом землі, його депутати вирішили перенести на наступне засідання, яке відбудеться 6 квітня. А в Мукачівській РДА відбулось засідання колегії. На порядок денний винесли 4 питання. Найбільше уваги та обговорень викликала тема стихійних сміттєзвалищ. Окрім того, є в лавах РДА і нові призначення. Деталі у сюжеті. Першим на засіданні колегії розглядали питання про призов громадян України на строкову військову службу у 2017 році. Як зазначив військовий комісар, уже проходять комісії і деякі села поки що не надали своїх призовників. Разом з тим відзначили ті населені пункти, де виконали план. Краще от на даний час у нас виходить Лохово, Бобовище, Чинодієво. Ось навіть Чуманів дав нам призовника на цей раз. На даний час не дали поки. Із тих, хто пройшов, Ключівки, Бабичі, Бистриця, Вижниця, Завидово. Наголосив військовий комісар і на розмірі мінімальної заробітної плати для військових контрактної служби, що складає 7004 гривні. А більш детально зупинився на особливостях призову 2017 року. Ми зараз працюємо в тому плані, щоб якось заохочити призовників, а не ловити їх, бігати, як ми це робили раніше. Є домовленості з рядом підприємств наших міста про те, що вони їх беруть на роботу. Тобто, якщо він піде на службу, йому не виповнилось 20 років, ми його влаштовуємо на цю роботу. Крім того, говорили на засіданні колегії і про стан впровадження централізованих технологій, призначення і виплату пенсій. З 1 липня 2016 року в Мукачівському об'єднаному управлінні запроваджено централізовану систему призначення та виплати пенсій на базі нової централізованої веб-підсистеми. Дана система несе переваги як для людини, так і для держави. Для людини це обслуговування в будь-якому територіальному органу пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації чи місця проживання. Проаналізував виконання програми зайнятості за 2016 рік директор Мукачівського районного центру зайнятості. Він зазначив, що у 2016 році із осіб, які мали статус безробітних, по району 63% складали жінки, 37% з яких молодь віком до 35 років. Протягом 2016 року працювало 1363 особи з числа осіб, які мали статус безробітного. Також в тому числі відкрили власну справу з отриманням одноразової виплати допомоги безробітних та організації підприємницької діяльності 7 осіб та одній особі надано та одну особу працевлаштовано на нове робоче місце з наданням роботодавців компенсації практичних пільг у розмірі єдиного соціального внеску. Найбільший резонанс викликало питання проведення весняної толоки. Як відомо, в квітні зазвичай влаштовують суботники і головам сільських та селищних рад та всім бюджетникам району запропонували організувати прибирання по своїх населених пунктах. Однак деякі керівники сіл не розуміють, чому мають прибирати території, прилеглі до підприємств. Я категорично відмовляюся виводити людей на толоку на ті земельні ділянки, де власниками яких є фірми, які отримують шалені прибутки, а я мав йти з учителями, з лікарями прибирати їх прилеглу територію. Органи місцевого самоврядування, я думаю, більше компетентні в тому, де які організації і фірми працюють навколо його населених пунктів. Правда чи ні? Інше питання, що ми на сьогоднішній день, значить,
І просимо вас також, як сільських селищних голів, до того долучатися і допомогти. Не оминули на засіданні і тему сміття та стихійних сміттєзвалищ. Боротися з цим можна, найдієвіший спосіб – штрафи. Коли у вас 5 чи 10 людей сплатять штраф, то сарафанне радіо, воно краще за всі там... На засіданні оприлюднили, що позаштатним радником голови Мукачівської РДА з питань міжнаціональних відносин та захисту прав нацменшин призначено Наталію Козир. Сьогодні, 30 березня, відбулися збори суддів Ужгородського міськрайонного суду. До порядку денного, серед іншого, включили і питання щодо обрання очільника суду. У результаті підрахунку голосів лічильна комісія встановила, що жоден із кандидатів не набрав необхідної кількості голосів. Відтак, до 15 квітня включно головою суду буде Віктор Данко. Опісля тимчасово виконувати обов'язки очільника установи доручено найстаршому за віком судді Олексію Лемішу, повідомляє прес-служба Ужгородського міськрайонного суду. 25 мільйонів гривень потрібно для завершення 10-річного будівництва Буштинського мосту, що на Тячівщині. Його готовність складає майже 90%. А введення в дію мосту забезпечить стабільне автомобільне сполучення на автодорозі Мукачів-Урахів-Рогатина-Львів, Рахівського та значної частини Тячівського районів із обласним центром Закарпаття. Департамент житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури ОДА вносить на розгляд депутатів облради проект рішення обласної ради про звернення депутатів Закарпатської облради щодо фінансування завершення будівництва мосту у селищі Буштино Тячівського району. «Укравтодор» просить включити до плану робіт на 2017 рік завершення будівництва автомобільного мосту у селищі Буштино і передбачити виділення з державного бюджету коштів у сумі 25 мільйонів гривень. Лікують без ліків, пацієнти не мають нормальних ліжок, а породіллі народжують у приміщеннях, зовсім для цього не пристосованих. Такі страшні реалії сьогодення у багатьох українських медичних закладах. Тячівська районна лікарня – не виняток. На місці цієї обшарпаної, покритої тріщинами та потьоками споруди мали б ще 2 роки тому створювати надсучасний, спроєктований за всіма європейськими стандартами, акушерсько-гінекологічний комплекс Тячівської районної лікарні №1. Тим більше, що всі передумови для цього були. Навіть кошти на реконструкцію, із якими завжди велика проблема, і ті знайшли. Тоді із Мінрегіонрозвитку, бюджетів області і району вдалося віднайти 6 мільйонів 300 тисяч гривень, що і сьогодні солідні гроші. Як вимагає буква закону, провели тендер і начебто розпочали реконструкцію. Та прийшла біда, звідки не чекали. Там був проведений тендер, виграла івано-франківська фірма. Значить, підрядник недобросовісний, який не виконував умови договору, 2 роки проводив. Значить, роботи, гроші не освоювалися і прийшлося вже в цьому році договор розірвати. Зараз по-новому зараз йде проєктна документація, знаходиться на експертизі. Освоїв підрядник лише 2 мільйони. За них він спромігся привести до ладу лише окремі палати на 5-му поверсі. Хоча за проєктом підприємець мав би розпочати реконструкцію із утеплення даху та фасаду, заміни вікон та дверей і головне – покращити умови у пологовому відділенні. Теперішнє керівництво району не може зрозуміти і досі, як підприємцю, бюджет фірми якого складає всього 20 тисяч, дозволили виграти тендер на багатомільйонний проєкт. Я взагалі не знаю, як людина така виграла цей тендер, якщо у них статутний фонд 20 тисяч гривень. Це є повний абсурд, тому я постійно в засобах масової інформації, в своїх інтерв'ю, я постійно наголошував, що це є медичний заклад. Ми маємо почати роботи і своєчасно їх здавати, тому що ми не можемо робити на одному поверсі ремонти, внизу тримати людей і так далі. Тому що якщо ми корпус повністю виселяємо, ми не маємо де ложити людей. Це означає, що через дії підрядника Тячівська районна лікарня втратила чудову можливість покращити умови для своїх пацієнтів. Тепер, аби завершити реконструкцію АГК, потрібно вже не 6, а 11 мільйонів гривень. Та й де їх шукати – невідомо. Якщо навіть на ліки тут збирають з миру по нитці. При сьогоднішніх цінах це явно недостатні кошти і треба додаткові кошти, хоча б у сумі ще таких 1,5-2 мільйони, щоб ми могли забезпечувати більш якісно послуги медичні, надавати їх хворим. Так приходиться зараз хворим закупляти медикаменти за власні кошти.
Зараз лікарня виїжджає фактично на професіоналізмі та самовідданості лікарів. Та одного лише ентузіазму недостатньо, аби лікувати людей. Потрібно мати і матеріальну базу. Стараємося своїми силами десь за кошти меценатів поміняти палати, щоб жінки знаходилися більше комфортабельних для себе умовах, тому що світ іде вперед і жінки просять ці палати. Але на даний час це дуже все важко. Не вистачає ліків. Стараємося, щоб у нас на ургенції були. Поступає жінка з кровотечею, треба, щоб все було під руками. Це ж моментальна допомога, це ургенція, і це треба швидко бігти в операційну. Не вистачає антибіотиків, кровозамінників, крові. Одним словом, елементарного, що має бути у пологовому відділенні. Це не кажучи вже про умови для породіль. Для дитини, для вагітної і породілі повинні бути умови. Але якщо в палаті 5-6 вагітних, нема душових, нема туалетів, це ви розумієте, має свої нюанси, тому що жінки не хочуть до нас приходити, вони шукають десь більш комфортабельні роддоми. Що там казати, якщо розрахована на 503 ліжко місця, лікарня може собі дозволити витрачати на одного пацієнта на день 20 гривень 70 копійок. Які ліки на ці гроші може закупити медустанова, важко собі уявити. Наталочка Пригара із Хущини потребує допомоги небайдужих. Дитині лікарі поставили діагноз – генералізована анапластична лімфома, що потребує дороговартісного лікування за кордоном. Іншими словами, у дівчинки – рак лімфовузлів, тому їй потрібен блок хіміотерапії, а також неспоріднена трансплантація гемопоетичних стовбурових клітин. А це 200 тисяч доларів США. У молодої сільської родини таких грошей немає, тому батьки благають небайдужих допомогти врятувати доньку, яка з мамою вже перебуває у Білорусі і чекає свого шансу на життя. Наталочці не було й року, коли рідні виявили, на що ці дівчинки пухлину. Не зволікаючи, відвезли дитину у лікарню у Мукачево. Торік у вересні медики поставили перший діагноз, кілька днів по тому – другий. Поставили перший діагноз, це був діагноз перитоніт. Через три дні після того сказали нам, що це є запалення лімфатичного вузла. Два рази зробили операцію, втручання, але то гною не виявилося. І за нашу ініціативу через два тижні ми поїхали до Києва у Охматдит. У Києві лікарі дівчинку обстежили, зробили аналізи, після чого поставили вже свій діагноз, до речі, третій. Поставили перший діагноз, це був гемофагоцитарний лімфогістіоцитоз. Десь з 17 жовтня дитину положили у інтенсивну хіміотерапію у Охматдиті. Почали капати хімопрепарати, лічилися по протоколу. 30 листопада нас перевели у Мукачевську знову лікарню для того, щоб продовжити своє лікування. Один раз капа повинна була на тиждень капатися етопозит. На Закарпатті в обласній дитячій лікарні пробула Наталка буквально тиждень. Коли з'явилась пухлина, повторно повернулися знову у столицю. Знову обстеження, аналізи і новий діагноз. Цього разу діагностували саркому, однак фахівці Національного інституту раку цей діагноз не підтвердили. Поставили інший – анапластична крупноклітчата лімфома. Знову перевели в інтенсивну хіміотерапію гематологічного відділення. Тут дитинка отримала перший курс високодозної хіміотерапії і через три тижні лікування дитина потрапила у реанімацію, де виявили в організмі сепсис. Медики провели дослідження, в результаті яких встановили, що лікування дитини можливо лише за кордоном. Місяць тому Наталку з мамою перевели до медичного закладу до Білорусі, де вони знаходяться і по сьогодні. У неї в крові герпесний вірус був. Це Ейнштейн-Барра і герпес шостий. І за словами лікаря, він робить страшні мутації в організмі. Могло спричинити оцей герпес, вірусний герпес, міг спричинити цю лімфому. Наразі остаточний діагноз дівчинки – генералізована анапластична лімфома. Аби вилікувати її, необхідно зібрати 200 тисяч доларів США. Воно не зразу, а етапами. Там 5 тисяч іде. Її лише обстеження її, потім 50 тисяч йде для лікування інтенсивної хіміотерапії, але в неї не общий протокол, а має бути протокол індивідуальний.
Далі йде пересадка гемопоетичних стволових кліток. Це $70,000. У них є, наприклад, договір із Германією, і там уже вони дивилися, донора можна знайти із Германії. Ну, то теж великі кошти. Лише доставка цих стоборових клітин коштує $20,000. То дуже великі гроші, то непідйомна сума для простого смертного. Де б він не робив. Чималу суму потрібно дитині і на реабілітацію, а таких коштів у простої сільської родини немає, тому звертаються до небайдужих по допомогу. Часу майже не залишилося, адже Наталки рак лімфатичних вузлів 4-ї стадії. Реквізити для переказів та телефоні на екрані. На Закарпатті викрили митників, які пропускали фури без огляду, але заносили їх у базу. За цією схемою на митну територію країни возили продукцію без документів, жодних оглядів та оформлення. Проте всі необхідні відомості заносили до інформаційних баз. Як розповідають правоохоронці, днями вони отримали інформацію про перетин кордону за такою схемою партії товару. Викрили злочинну схему працівників посту, співробітники управління захисту економіки у Закарпатській області Нацполіції. Один із таких автомобілів виявили у Виноградівському районі. Далекобійник заїхав на територію України, оминаючи всі офіційні процедури оформлення. В салоні авто знаходились запаковані товари іноземного виробництва. Будь-які підтверджувальні документи на продукцію відсутні. За попередніми даними, вартість товару становить понад півмільйона гривень. Слідчий відділ поліції відкрив кримінальне провадження за зловживання владою або службовим становищем. Закарпатські митники почали вносити у базу всіх, хто перетинає кордон, а не тільки водіїв авто. Якщо раніше всі, хто їде за межі України, вносили у базу прикордонники, а митники фіксували тільки водія авто, то зараз те саме роблять і митники. Таке нововведення діє на українській стороні близько 2-3 тижнів. Через усі ці нововведення проходження кордону дещо ускладнилось і на пунктах пропуску утворюються черги. За офіційною інформацією Закарпатської митниці ДФС, це пов'язано із оновленням програмного забезпечення. Використовують автоматизовану систему митного оформлення «Інспектор». Програмні модулі АСМО доповнені розділом «Пасажири», що передбачає внесення даних про пасажирів, які переміщуються через митний кордон України, а також відомості про декларування ними товарів. На Закарпатті затримали сонцезахисні окуляри на 400 тисяч гривень, що прямували із Угорщини. Вантаж зупинили оперативники групи міжрегіональної митниці ДФС під час проведення контрольних заходів. Товар загальною вартістю $78,000 США не відповідав заявленому за документами та фактичній кількості, вартості і найменуванню товару. 4770 окулярів вилучили, повідомили у ДФС у Закарпатській області. Пересічки раз на рік не буде. У Верховній Раді відхилили проєкт закону, але розглядають два інших. Пропозиція, за якою українці мали платити раз на рік близько 200 євро і їздити на території держави без постійних пересічок, не отримала підтримки у Києві. Комітет Верховної Ради України з питань податкової та митної політики відхилив законопроєкт 5567. Нагадаємо, ідея про пересічку раз на рік виникла наприкінці минулого року після тижневого блокування ряду КПП на Закарпатті. На розгляді залишились два інші законопроекти, що можуть ухвалити. Перший із них, за номером 5561, передбачає відтермінування стандарту Євро-6, який хотіли ввести вже із початку 2019 року. Адже в Україні ще багато авто не дотягують до стандарту Євро-5. Другий законопроект за номером 5562 пропонує своєрідну одноразову амністію до всіх завезених в Україну авто із іноземною реєстрацією. Це означає, що їм можуть дозволити розмитнення за пільговою ставкою податків незалежно від року випуску. Мова йде про ПДВ та мито, що становитиме до 40% від вартості авто, а при нинішніх правилах розмитнення коштує до 300%. Дорожники продовжують латати ями на хустських дорогах державного значення. Наразі ремонтують найбільш уражені ділянки автошляху «Долина Хуст» від Ізи до Торунського перевалу. Ям на закарпатських автошляхах вистачає, хустки далеко не виняток. Наша знімальна група обіймала за роботою дорожників саме на дорозі державного значення «Долина Хуст». Сьогодні вони працюють у селі Горінчево. За словами дорожників, ліквідовувати ями на автомобільній дорозі «Долина Хуст» розпочали ще наприкінці лютого. Однак доводилося працювати поетапно, а наразі ще й вибірково. Ми і паралельно і тут працюємо, і на Мукачево-Рогатин, на тій.
У нас і там є дільниця, перша дільниця, а це друга дільниця, так якби. Ну як у нас виходить, просто як з якого заводу беремо асфальт, як ну, в якому плані я кажу. Безпосередньо у межах Горінчева, коли почали залатувати яму? Ну практично, тут у нас і ремонтер робив такий, як казати, свого роду асфальтобетонний завод на колесах, що ми так відфрезований асфальтобетон загружаємо в ремонтер, там його приготовляємо на місці прямо в тому ремонтері. Ну, теж, десь з лютого місяця ми почали так, коли нам дозволяє погода робити. Так. Наразі ж робота кипить. Щоправда, ремонтують найбільш уражені ділянки шляху. До слова, відрізок, що підлягає ремонту, протяжністю близько 80 кілометрів. Моя дільниця від Сторонського перевала, сюди в сторону Хуста. Це у нас 45-й кілометр, там з копійками, точно не пам'ятаю, 45-й чи 44-й, 800 з чимось, до 128-го також 600 з копійками, точно не пам'ятаю, до метра. Проводиться ямковий ремонт, холодне фрезування, ну, так, положено по технології, холодне фрезування, очистка ям, продувка, обмазка бітумом і укладка асфальтобетону. Тож, за допомогою холодних асфальтобетонних сумішей дорожники ліквідовують ями на дорогах. Мінлива погода, зокрема, постійні перепади температури повітря та перезволоження дорожнього полотна зазвичай руйнують асфальтобетонне покриття, кажуть дорожники. Проте це далеко не єдина причина деформації покриття. Вже практично покриття тут покладено з років 30 назад, може й більше навіть. Я не знаю, при моїй пам'яті не клалося, то раніше було, що десь в кінці 70-х років. От. Тут же міжремонтні сроки, десь може два, може вже й третій рік пройшов. Третій міжремонтний срок положено, що вже капітальний ремонт повинен кластися третій раз вже тут, на цьому покритті. Нарікають тут і на великогабаритний транспорт, що руйнує шляхи, якого стає все більше. Щодо результатів роботи дорожників, то їх вже можна бачити. На кадрах видно, що дорожнє покриття вкрите латками. Та скільки протримаються вони – невідомо. Мукачево капітально відремонтує 5 вулиць і планує реконструювати ще 9. На капремонт та реконструкцію витратять майже 15 мільйонів гривень із міського бюджету. До кінця 2017 року у Мукачеві проведуть капітальний ремонт дорожнього покриття на вулиці Пряшівській, Стара та ремонт дороги на вулиці Корсакова. До реконструкції під кільцеву розв'язку готують перехрестя вулиць Данила Галицького, Росвигівська, Грабаря, Грабовського. Для цього у бюджеті передбачено майже 660 тисяч гривень. До кінця 2017 року комунальники проведуть реконструкцію вулиці Зеленої та Руської. Бюджетом міста на ремонтні роботи вже передбачено 14 мільйонів 737 гривень, інформують у Мукачевській міській раді. Попередньо планують провести капітальний ремонт та реконструкцію ще 9 вулиць міста – Андрея Шептицького, Загоскіна, Підгородської, Юлія Поневача, Гагаріна, Петровського, Авардійської, Грибоєдова, Робочої. Відсутність садочків – проблема невеликих населених пунктів Міжгірщини. Не виняток і гірське село Сойми. Тут дошкільнят понад 40, а закладу, який би могли відвідувати, немає. Для п'ятирічок створили групу при школі, аби підготувати дітлахів до навчання у першому класі. Але вихід із ситуації все-таки знайшли. Вирішили відремонтувати старий корпус і обладнати у ньому одну різновікову групу, а школу реорганізувати у навчально-виховний комплекс. Що із цього вийшло, розкаже Ірина Ковальчук. Ось цей корпус Соймівської школи, збудований чехами ще 100 років тому, відремонтують і обладнають у ньому одну різновікову групу. Реорганізують заклад у навчально-виховний комплекс. У Соймах понад 40 дітей дошкільного віку, тож потреба у садочку неабияка. Аби був садик, ще має добре, бо підростає ще одна донька, буде садик, будуть діти, будуть ходити в садочок. А потрібно садик. Би діти не ходили в другі села, не добиралися, бо чи дощ, чи сніг, чи яке. А добре був Соймах, була б школа, і тот садик. 3 роки старшому, 1,5 дочці, треба садик. І будуть ходити, в Міжгір'я ж нема часу возити, а так тут рядом, що добре буде, якщо буде. Будувати новий садочок коштів у районному бюджеті немає, тож вирішили відкрити групу при школі. Якихось будинків, такі, які могли б забезпечити дошкільну освіту дітям, в наявності зараз немає. І щоб побудувати новий якийсь дитячий дошкільний заклад, потрібні мільйони. Ми пропонуємо зробити
перетворення нашої школи першого-другого ступеня Соймівської в навчально-виховний комплекс, тобто школа плюс дошкільний навчальний заклад. Поміняли вікна, двері, водостічні труби, перекрили дах, зробили всередині євроремонт. Залишилися лише зовнішні роботи та обладнати майданчик. На такій стадії ремонт корпусу школи. Тут вистачить садик і молодші класи, далі бібліотеку і медичний пункт. Реалізувати ідею створення садочку вдалося за підтримки районної, обласної влади та чеських партнерів, які долучилися до фінансування проекту. Загальна кошторисна вартість була 1 200 000. І співфінансування було, тобто на основі трьохсторонньої угоди, благодійний фонд «Віза», гроші обласної ради і гроші місцевого бюджету, тобто районного бюджету. 36 учнів перших-четвертих класів, 40 вихованців різновікової групи незабаром відкриють двері оновленого закладу. Подібний досвід перейняли і в інших селах району. Адже це дасть можливість не закривати школи, де навчається менше 80 дітей, а ще й відкривати на їх базі ДНЗ. Тому що це як актуальність, так десь і ефективність, і використання і приміщень, і коштів. І на сьогоднішній день, ну, навіщо відкривати і будувати об'єкт на одну групу за 3-4 там, мільйони, тому що треба і обладнання, і кухні, і сантехніку, і очисні, яких немає, мають бути локальні. І навіщо це робити, якщо можна за 300 тисяч ремонту, потіснивши вправо-ліво там, школу і знайшовши вільні, неефективно використовуючися приміщення, і зробити там одну групу садочка. Так, із 37 ЗОШ Міжгірщини 14 уже реорганізували у НВК. Дві на стадії відкриття, а три ще у планах на 2017 рік. Мудрому слову потрійна ціна. Керівництво селища Воловець вирішило заручитися підтримкою людей розумних і досвідчених. Так, і ще наприкінці лютого при селищному голові створили Раду старішин. До цього дорадчого органу увійшло більше десятка представників різних сфер життя населеного пункту. Далі Сергій Фомін продовжить. Як зробити так, аби вже сьогодні покращити життя громади СМТ Воловець, які пріоритетні напрямки економіки розвивати та навіть те, яким підприємствам давати зелене світло на будівництво. З усіх цих та багатьох інших питань керівництво населеного пункту відтепер радитиметься із новоствореним органом – Радою старішин. Ну, це дорадчий орган, діє він на громадських засадах. Добровільних, звичайно, тому що ми питали, чи людина може то робити, чи вони хочуть брати участь. Вони можуть розглядати, аналізувати будь-які документи, прийняті селищною радою, рішення прийняті сесією, прийняті виконкомом, давати свої поради, висловлювати свої думки, своє бачення даних подій. Колишні директори колгоспів, керівники лісогосподарств, начальники різних відомств та установ. Простіше кажучи, люди, які не з чуток знають, що зараз в пріоритеті для розвитку рідного населеного пункту. Ось кістяк Ради старішин Воловця. В той же час зробили так, щоб туди ввійшли люди із різних кінців населеного пункту, із села також. У нас до селищної ради ще відноситься села Канора. Уже ми за цей час провели перше засідання, зібралася Рада старішин, обрали голову, обрали заступника, секретаря, як згідно положення, яке було затверджено виконкомом, і положення, і сам склад ради. Загалом старішини мають стати своєрідним містком між звичайними громадянами та керівництвом селища. Рада буде виконувати таку свою функцію зв'язку з громадою, доносити до селищної ради думки громади, і в той же час доносити до громади рішення селищної ради, плани селищної ради. Голова ради Ілля Рейпаші дуже пишається тим, що навіть сьогодні, перебуваючи на пенсії, він може приносити користь громаді. Каже, що роботи вистачає, і перші завдання від селищного голови вони вже отримали. Тобто стоїть питання, вулиця привокзальна, до вокзала, ну там кіоск і так далі, і так далі. Потрібні вони там чи не потрібні? Адже там, де стоять кіоски, мають бути, наприклад, клумби із квітами і так далі. Да чи ні? Розумно чи нерозумно? Дерева старі, можливо, їх треба видалити, можливо, їх залишити, вони мішати не будуть. Це перше питання. Окрім благоустрою селища, Рада старішин незабаром розпочне вивчення і більш серйозних питань. Можливо, у Воловецькому районі буде будуватися вітряна електростанція. Це величезний плюс для селища і для району, і взагалі для держави. Підтримує Рада старішин чи не підтримує?
цей проєкт. Зрозуміло, що вона підтримує. Отож, уже зовсім скоро можна буде побачити результати співпраці керівництва селища та ради старішин. І хто зна, можливо, дійсно досвід цих 14 старішин, саме стільки налічує новостворений орган, допоможуть Воловцю здолати чимало проблем. Як у Німеччині, у 1 квітня у Бергові викидатимуть старі меблі, телевізори та холодильники. У місті проведуть традиційну толоку – прибирання міста від сміття. Долучаться до толоки також підприємства бюджетної сфери, освітні заклади та ОСББ. Закликають долучитися і усіх жителів міста, аби ті поприбирали біля своїх осель. А ще вирішили допомогти містянам позбавитися великогабаритного сміття, крім будівельного, щоб самостійно не вивозити його на сміттєзвалище. Мова йде про старі меблі, холодильники, пральні машини, телевізори тощо. Отже, протягом 3 днів із 31 березня по 2 квітня працівники ТОВ «Берег Вертикал» забиратимуть габаритне сміття, що залишать перед своїми оселями бергівчани та відвозитимуть на сміттєзвалище. В Ужгороді офіційно презентували унікальне видання «Два ювілеї» Августина Волошина. Збірка містить документи із особистого архіву президента Карпатської України, що до цього часу не були відомі широкому загалу. Знайдені на горищі одного із ужгородських будинків ще наприкінці 90-х років минулого століття документи – це ювілейні привітання, адресовані особисто Августину Волошину. Більше про видання та як знайшли цінні документи, розкажуть наші ж журналісти. Особисті листи президента Карпатської України відтепер доступні для всіх охочих завдяки виходу в світ книжки, що отримала назву «Два ювілеї» Августина Волошина. У ній представили унікальні документи, близько 700 вітальних листів, адресованих з нагоди 50-річчя та 60-річчя Августина Волошина. Листи датуються 1924 та 1934 роками, а історія їх виявлення може сміливо стати сюжетом кінофільму, розповідає сьогоднішній власник документів. І їх ще у 1997 році передав його близький друг, який разом із сім'єю виїхав за кордон. Він мене відкликав і сказав, що я маю дві речі, які маю тобі передати. Перше – це велосипед для мого покресника, твого сина. А по-друге, я знайшов на горищі, коли от позавчора я робив останній огляд. Оці два альбоми я подивився, там пов'язане з Волошиним. Я не наважуюсь це вивозити за кордон, бо це є надбання України. Олександр Снігурський вирішив не гаяти часу та намагався впродовж 20 років знайти людину, яка б взялася ретельно вивчати знайдений архів та опублікувати його. Однак це вдалося зробити тільки наприкінці минулого року. За фінансової підтримки Закарпатської облдержадміністрації, а також кандидата історичних наук Ігоря Ліхтеї, який став упорядником книги за рекордні строки впродовж 2 місяців, вдалося вивчити і упорядкувати знайдені документи та видати збірку. Коли впорядковувалися ці матеріали, робилася їх якась структурованість, то я намагався, щоб якомога більше цих усіх матеріалів пішло від наших краян, від наших читалень просвіти, від кооперативних товариств. Їх було десь близько 70 таких кооперативних товариств станом на 1924 рік, до створення яких долучався Волошин. Зібрання містить привітальні листи з нагоди ювілеїв Августина Волошина від різних громадських організацій, церковних ієрархів, українських емігрантських організацій того часу. Вітання йшли як з території тодішньої Чехословаччини, так навіть за океану. Багато листів Августин Волошин отримав також із Галичини, яка на той час входила до складу Польщі. Що мене вразило, це вітання, ми їх так назвали, за меж Чехословаччини від українців, це найбільше з Галичини. З Львова, це і наукове товариство імені Шевченка, це і Українське національно-демократичне об'єднання, одна з впливових таких політичних сил, яка діяла в Галичині, була представлена у польському сеймі, навіть її очільники, є підписи їхні. Зі слів голови Закарпатської ОДА, книгу намагалися видати до 79-ї річниці Карпатської України. І хоч це офіційна презентація видання, вперше її побачила саме в рідному селі Августина Волошина. Декілька книжок передали в школу і бібліотеку села Киличин Міжгірського району, де народився Августин Волошин. Там ми плануємо і заклали камінь спорудити музей. Тираж книги – 300 примірників. Всі вони будуть розподілені між закарпатськими школами та бібліотеками. Самі ж оригінали невдовзі повинні стати експонатами в музеї Августина Волошина в його рідному селі Киличин. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 30 березня і вже завтра у часі ви побачите.
озеленення міста, нові дерева у Мукачеві, екзотичні тварини, унікальна ферма, вироби з лози, пасхальні корзини. На цьому у нас все. Дякуємо за увагу і за довіру до телеканалу. Ці та інші новини дивіться на нашому каналі у мережі YouTube та у соціальній мережі Facebook. На все добре!